Ну, давайте от безпосередньо тоді вже лінію бойового зіткнення подивимось на неї. Звісно, що з Донеччини почнемо. Там знову-таки понад півдесятка локальних ділянок бойових зіткнень залишається, де цілодобові бої відбуваються. Відсотків 65 навіть вже всіх обстрілів, всіх бойових зіткнень саме відбувається в межах Донецької області, знову-таки спираючись на дані Генерального штабу. Якщо говорити от на саму північний схід Донецької області, то Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Роздолівка – це головні чотири напрямки на так званому сіверському виступі між магістральною автодорогою М-03, Слов'янськ, Бахмут і Сіверським Дінцем, де москвицькі сили головно 106-ї повітряно-десантної дивізії. Тут три полки одночасно діють цієї дивізії. Підсилені зграї луганських зрадників, зібраних на північному сході, головно в чотири окремі мотострілецькі бригади 85-ї, 123-ї, 6-ї, 7-ї, намагаються от вже впродовж багатьох місяців поспіль зрізати весь цей так званий сіверський виступ. І треба сказати, що винятково завдяки просто, відверто, титанічним зусиллям підрозділів, які стоять тут вже не перший рік навіть, аж занадто таких динамічних успіхів проривних московити тут не мають. Хоча от буквально напередодні в районі тої такі Виємки, в районі Роздолівки, в районі Спірного, ось на це південніше Спірного, московити певні успіхи мали. Від Калинівки, північніше Калинівки, це вже ділянка біля Часового Яру, північніше Калинівки і аж приблизно на кілометр південніше автошляху Н-32. Московити фактично впритул наблизилися до каналу Сіверський Донець-Донбас, стали по східному берегу. Треба сказати, що будь-яка спроба окупантів атакувати оцей рів, вони ці спроби перманентно тут відбуваються. Це винятково піхотні спроби, техніка тут навіть близько не під'їжджає до лінії бойового зіткнення, але от всі, хто намагається тут атакувати, вони там, в принципі, в районі цього каналу і гинуть. Але от наші воїни, буквально минулого тижня ми працювали на цій ділянці, говорили про те, що просто засилля у небі ворожих дронів, і майже без зупину працює ворожа артилерія на цій ділянці. Ще один відтинок фронту, який точно варто звернути увагу, це так звана вся турецька агломерація. Тут всю територію, от всю цю величезну територію, скажімо так, між автошляхом Н-20 магістральним і західніше тимчасово окупованої Горлівки, буквально цілодобово московити закидують десятками просто коригованих авіаційних бомб, артилерійських розривів, сотні, тисячі. Ну, звісно, що піхотні штурми відбуваються буквально цілодобово, вночі в сутінках, в день світлою порою. Головних напрямків ударів тут два. Це зі сходу за загальною дирекцією на Торецьк і з півдня. На сході головно бої точаться зараз в районі трьох так званих мікрорайонів маленьких, або їх називають шахтарськими поселеннями. Залізне, Північна і Дружба. Хоча от, власне, напередодні тут певну ділянку в межах цієї міської вже, так би мовити, забудови Москви там трохи вдалося відтіснити, видавити, вичавити буквально наші збройні сили. І з півдня атакують через Юр'ївку на Нью-Йорк. Тут війна докотилася вже буквально до середмістя і до дороги від автошляху Н-20, єдина тут асфальтована дорога, яка поєднує трасу Н-20 з Нью-Йорком. Це саме середмістя. І от, власне, там, де дорога ця входить в місто, нині проходить лінія бойового зіткнення. І намагаються московити одночасно розширити на захід і на схід оцю вузеньку ділянку вторгнення в бік Пантелеймонівки і Широкої Балки. І ось ця територія, відверто кажучи, навіть візуально, вона викликає неабияке занепокоєння. Так само без зупину московити атакують від центральної частини на південному березі тамтешньої місцевої річки Лозової у напрямку північних кварталів приватної забудови у Красногорівці. Основні атаки відбуваються у напрямку вулиць Шмітта і Кобзаря, але треба сказати, що от наші воїни тримають лінію фронту, по цій водній перешкоді, по річці Лозовій, і перетнути, форсувати оцю річку поки що московитам не дозволяють. Ну і, напевне, найскладніша ситуація станом на цю мить – це Мирноградсько-Карлівський відтинок фронту. Тут московитам на тижні вдалося окупувати Прогрес, окупувати Вовче, впритул наблизитися до східних околиць Веселого і Тимофіївки, нав'язати тут бої зустрічні і, власне, північніше Желанного. Але, найгірше, як на мене, це те, що от, власне, на цій ділянці фронту московити мають, я би сказав, не блискавичний, але щоденний темп просування. І найбільше непокоїть те, що от через Воздвиженку московити дуже близько, на відстань трохи більше ніж 6 кілометрів, наблизилися до
автодороги Н-32 Костянтинівка-Мирноград. Покровськ. Докладніше про оперативну ситуацію саме на Карлівсько-Мирноградському відтинку фронту є можливість почути з перших вуст. Іван Секач, начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади, мав би з'явитися на прямому зв'язку. Привіт, Саша, привіт. Вань, скажи, будь ласка, от знаєш, ми аналізували, говорили тільки що ну, спираючись на мапи, да, таке відчуття, що штурмів, от немає доби, немає ночі, немає ранку без ворожих штурмів. Західніше Авдіївки, північно-західніше, південно-західніше. І з відкритих джерел випливає, що буквально щодоби московити мають просування на цьому напрямку. На місцевості це так само чи трохи різниця ситуація? Так, дійсно, примикається там, де коли ми спокійно їздили, мали можливість підмішуватися безпечно. То зараз там працюють і в Києві, навіть доїхати на своїй дороги, де я проживаю, там вже є проблеми саме з враженнями, тобто противник дістає вже і туди. Тобто він просувається приблизно це близько 25 кілометрів за 10 місяців, він пройшов по 2,5 кілометра в місяць він просуває. Тобто кожен день десь якісь успіхи він вигризає. Що сказати саме на нашому напрямку? Біженка, то противника там бригада зупинила, і він перемістив свої ще нас піде від нас. І на нашому напрямку використання саме засобів бронетехніки стало менше. Він застосовує танки, бронетехніки та інші засоби ближче нас. Вань, дуже поганий зв'язок, але я ще хоча б одне запитання хочу тобі поставити. Власне, головне, от на твій, ну ти ж говориш із командирами підрозділю, за твоїми спостереженнями, за рахунок чого ворогу вдається це просування? Що, скажімо так, є в окупантів такого, на що ми не можемо ну, в режимі щоденному ефективно відповідати? Вся проблема в тому, що в кількості переваги особового складу та засобів ураження, такі як кабів, авіабом. А проблема вся в тому, що ми не можемо створити перевагу. Тобто, якщо б ми зараз пішли в наступ, ми спіймали б противника на контрнаступі, і він не зміг би відповісти самооборонними діями. Бо всі намагання, всі сили він кидає в наступ. Як казали попередньо переді мною, йому треба зберігати ініціативу хоча б до осені, до виборів президентів Сполучених Штатів Америки. Тому вони кидають всі наявні ресурси і штурмують щоденно вони проводять штурми. На нашому напрямку це більш піхотні, на нижчому з використанням техніки. Вань, дуже дякую тобі. Геть поганий зв'язок, хотілося б довше поговорити. Дякую, Іване. Я навмисне от топографічну мапу роздрукував. Оцей їхній динамічний прорив через Прогрес, вже через Вовчу, напрямку Веселого, да, складається таке загальне враження, що, ну, принаймні, короткострокова мета їх – це Новогродівка, Гродівка, Сергіївка, да. Але оці атаки вони змістили у бік Желанного. І в мене виникає така, знаєте, ну… Трошки конспірологічна теорія, що насправді оцей все намагання, оцей весь північний фаз, направлено, звісно, на Покровськ, але в першу чергу ситуативно тут, аби зрізати оцей виступ по західному берегу річки Вовчі. Тут панівні висоти українські, які тримає українське військо. От, власне, адже на Карлівському водосховищі наступ через головну магістраль, він фактично зупинився. Наскільки оця версія має право на існування? Все може бути. Я не виключав би. Але справа в тому, що ми побачимо зараз, тому що по-справжньому серйозний рубіж оборони, один із серйозних рубежів оборони на цьому напрямку, російські війська будуть впиратися. І наступ, ви правильно зазначили, тут він зупинився. І я не виключаю, що зараз нашим силам, в зв'язку з тим, що вживаються певні заходи, от, до речі, цікава думка звучала про контратаку, тому що це дуже цікава думка про контрудари. Я би не виключав певних контрударів на напрямку якраз Покровському з боку наших сил. Не хотів би забігати вперед, але це те, чого не можна виключати. Зараз найголовніше, що ворог впирається, якщо ми побачимо топографічно, якраз видно водну перешкоду. І далі це вже завдання складніше на сьогоднішній день просунутися, рухатися вперед, хоча це теж не є панацеєю.
Тобто треба розуміти, що це не виключає взагалі будь-якого просування і можливостей. Але подивимося. Я, ви знаєте, зараз, в принципі, скажімо так, помірковано реалістично дивлюсь на це все, що відбувається. Але є певний оптимізм все ж таки, тому що я зараз українську оборону на цьому напрямку, знаєте, порівнюю як лук і тятиву. Вона відтягнулася. Але нам найголовніше, щоб була стріла, чим же це вибити для цього лука. А пам'ятаєте, от да. Ще коли тільки були бої за Авдіївку, ну, закінчувались бої за Авдіївку, ми потрошку почали відходити. Так. І ми з вами, з колегами, так. неодноразово говорили, що от я знову-таки, повертаючись, навмисно роздрукував таку мапу, ми тоді говорили, що логічно було би просто напрошувалось по цьому кряжу панівних висот північно-західніше Авдіївки, навіть північніше Очеретиного, вибудувати, ну, таку, знаєте, не пісенну, а справжню там фортецю, лінію фортецю. Да? Тоді фронт, вочевидь, був на 15 кілометрів східніше. І час, ми зараз у липні, тоді був там січень-грудень. Виходячи з того, що вся ця територія наразі, ну, в більшості своїй окупована, вочевидь, цього не було зроблено. Я розумію, питання не до вас. Але на вашу думку, чому не було зроблено? Ви знаєте, я думаю, що, по-перше, нам треба постійно прилаштовуватися і демонструвати гнучкість до зміни ситуації на полі бою. От ви знаєте, я вам скажу навіть з досвіду коментарів, мене іноді питають і кажуть, так, ви ж казали, що може бути так. Дійсно казав, що може бути так, але ситуація змінюється. Вона постійно на війні так буває. Відповідно і тут. Ми готувалися до того, що дії будуть наші наступальні в 23-му році. Потім треба було зорієнтуватися. Десь, мабуть, не встигли в повному обсязі. І, власне, виникло таке питання. Але інший момент. Доки нам не посилити ППО, я боюсь, що всі лінії оборони, які можуть бути, вони це питання часу. Будуть розбиратися. Звичайно. Це питання часу. І наступний момент. Зверніть увагу на інший фактор, який продемонстрував наступ російських військ. І ми це бачили в Очеретиному і не тільки, на турецькому напрямку і так далі. Щільність оборонних порядків. Треба забезпечити щільність, навіть якщо у вас є оборонні позиції, якщо немає їх наситити, глибину. Ви маєте звичайно, на увазі глибину. Да, глибину і порядки стик між бригадами, ті питання, які є, і так далі, і так далі. Якщо немає достатньої кількості засобів вогневого ураження, немає можливостей захистити ці лінії, вони стають безсенсовими, тому що питання часу, коли ворог їх знищує і розбирає. Це теж момент, над яким, тобто, ми повинні говорити і про лінії оборони, і про їх будівництво, і вдосконалення, і необхідність це раз, але й говорити і про наступні проблеми, які чи питання, які виникають, це зброя, це люди на цих позиціях, які необхідні для того, щоб ці лінії оборони утримувати, власне кажучи. І підтримка, звичайно, ППО. Я зараз покладаю надію на те, що ми отримали ракети малої дальності для систем ППО, тому що головнокомандувач піднімав це питання. І те, що буде переформатування засобів, от якраз те доручення, яке дав президент головнокомандувачу Збройних сил, я думаю, воно не просто так дано, тому що ми будемо отримувати більше. Очевидь, F-16 закриють захід зможемо України. Закрити саме фронтовим ППО передній. Сподіваюсь. Хоча б не закрити, можливо, але посилити. Але посилити, так. Да.